За останні місяці ринок праці Закарпаття став стабільним. 5560 закарпатців, зокрема і вимушених переселенців, знайшли роботу. Це на 2000 менше, ніж минулого року. Сьогодні обласний центр зайнятості може запропонувати 812 вакансій. Із них 550 – ті, які запропонували працедавці. І інші, ми їх називаємо зареєстровані, які наші працівники зібрали із шпальт-газет, східних дверей барів, ресторанів, автомобілів і таке інше. Шукачів роботи є майже 5 тисяч. З них 2400 – особи, які сьогодні не проживають на Закарпатті. Тобто практично навантаження на одне робоче місце більше, ну, 3 особи з хвостиком. Хочу сказати, що навіть у довоєнний час у Закарпатті ця цифра була 8-10. Тобто навантаження на одне робоче місце скоротилося. Найбільш затребуваною професією на Закарпатті є швачка. На друге місце вийшли ті професії, які надають послуги людям. Там пішли кухарі, там пішли продавці, там пішли офіціанти. Тобто сфера обслуговування взяла верх тому, що дійсно у нас багато, ми знаємо, що більше 400 людей, які евакуйовані або прийшли сюди внутрішньопереміщених осіб. І тому потребується більше послуг. Далі йдуть працівники у сфері поштового зв'язку. Багато, ну, тепер зрозуміло, є вакансії опалювальників. Ми їх ходили кочегарів, до різного вулиця слово опалювальник. Є багато професій на залізниці на сьогодні вакантних місць. Поодинокі вакансії, як у Збройних силах, є в медицині, є в освіті. Велика увага приділяється працевлаштуванню внутрішньопереміщених осіб. Є мотивація для роботодавців. При призначенні на посаду переселенця надається компенсація у розмірі 6500 гривень протягом 2 місяців. Сьогодні це понад 187 роботодавців і 469 працевлаштованих. Понад 6 мільйонів 200 тисяч гривень уже виплатили.